користувалися, а зараз не користуємося, бо в нас не вийшло. Зараз нам дуже туго, нема субсидії, так що нам одної, особливо зараз прийшло за отоплення квитанції, то нам однієї пенсії чоловіка не хватить заплатити за отоплення, а все ще остальне – світло, вода. І ЖЕК, так що скоро дуже жити, як в раю, голий босий. Раніше була, зараз немає, через те, що дуже багато причин знаходять, щоб її не дати. В минулому році нам дали субсидії, в цьому році пробували, але так як я не працюю, то мені не дали. Сказали, що вам потрібно працювати, хоч я через місяць живу на пенсії. Так що ми її не отримали. К сожалению, ні, тому що син був в Польщі 3 місяці, а по телевізору сказали, що таки мені положена субсидія. Я вірю інформації з телевізора. Прошлий год пробувала, а так і як це? Я навіть не знаю. Спробували, але безрезультатно. Да. Тому що більша чуть зарплата, а платити приходиться набагато більше. Все одно я квартиросйомщик, маю свою автономне, свою квартиру, а плачу я квартиросйомщик. Отаке влада для нас робить добро. А скільки вдавалося зекономити із субсидією? Сума непогана, можна було миритися. Да, можна на продукти було пустити, да. На лікування можна пустити. Я плачу за трьохкімнатну, три, почти з половиною. Ласка, користуєтесь субсидією? Ні. А пробували подавати документи? А мені не треба, в мене нормальна зарплата, дякую.